Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Щонайменше 23 тисячі людей вважаються зниклими безвісти через війну Росії проти України. І сьогодні дізнаємося, як діяти та куди звертатися тим, хто втратив зв'язок зі своєю рідною людиною. До нас завітала регіональна представниця громадської організації група «Патріот» Алла Макух. Пані Алло, рада вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір. І одразу запитаю, чим сьогодні опікується група «Патріот», як взагалі побудована ваша робота, з якими питаннями до вас можуть звернутися люди? Ми працюємо в Дніпрі, в Дніпропетровській області, такого ж плану центр, є також в Кривому Розі. Це центр по допомозі родинам полонених, зниклих безвісти. Ми надаємо інформаційну підтримку родинам, саме коли вони втратили зв'язок зі своїми рідними, звертаються в поліцію, звертаються в територіальний центр комплектування, де отримують сповіщення про зниклого безвісти. Там також є наші контакти, є наші телефони, люди дзвонять, щоб знати, куди і як треба звертатися. Ми надаємо родинам алгоритм дій, куди обов'язково треба звернутися в державні структури, які займаються саме пошуком та звільненням, для того, щоб рідну людину включили в загальний список на обмін. Скільки людей до вас звернулося з початку року? Чи є у вас така статистика? Ну, статистика, звичайно, є, але я не можу її вам назвати. Але я хочу сказати, що дуже багато родин звертаються. Є родини, які звертаються не тільки з нашої області чи району. Звертаються люди з різних областей і навіть з-за кордону. От з якого моменту військовий вважається зниклим безвісти? Що для цього має статися? Це коли командир відзвітував, що підрозділ не може його знайти? Чи коли людина подала заяву? Чи взагалі хтось інший цей статус встановлює? Дивіться, коли люди знаходяться на передовій, є декілька моментів, коли вони можуть не виходити на зв'язок до 3-5 днів. Але про це знає командування частини. І коли командир саме втрачає зв'язок з підлеглим, коли вони не виходять на зв'язок чи не повертаються в розположення частини, тоді вони подають свідчення про те, що людина вважається саме зниклою безвісти. От коли людина довго не виходить на зв'язок, що необхідно робити першочергово і далі який алгоритм дій? Ну, дивіться, в першу чергу треба кожному мати при собі такий коротенький звіт по своєму рідному. Це номер підрозділу, номер батальйону, частини, роти. Це не або щось одне чи інше, а і те, і те, і те. Коли у вас є телефон безпосереднього командиру, коли у вас є телефон побратимів, які можуть підказати, можливо, він пішов на завдання і не може виходити на зв'язок. Все це, ну, знову ж таки, зв'язуйтесь з командиром, майте телефони, контакти побратимів. І далі потім, коли зв'язалися з командиром, вже подальшу ось цю роботу виконує з пошуку військова частина? Чи має людина щось робити? Ні, ось саме коли людина отримає сповіщення з військкомату про те, що її рідна людина потрапила в полон чи зникла безвісти, тоді вже починають працювати саме родичі. Яким чином вони можуть і що вони можуть зробити? В першу чергу вони можуть відслідковувати російські телеграм-канали, тому що дуже багато орки виставляють фотографії, відео наших хлопців в полоні. Якщо рідна людина взнає на відео чи фото свого близького, вона обов'язково треба звернутися за телефонами гарячої лінії в координаційний штаб, в Національне інформаційне бюро, в Службу безпеки України. По тому алгоритму, який ми надаємо людям, всюди треба віддзвонитися і надати інформацію про те, що вони побачили свого рідного. Чому саме родичі це повинні робити? Тому що я, ви, ми не зможемо взнати, навіть якщо подивимося фотографію, що це саме він. А рідні навіть по повороту тулуба, голови можуть впізнати свого рідного.
От до зустрічі сьогодні з вами у студії я спілкувалася з людьми, які шукали чи шукають своїх рідних. Так от і ви говорите про те, що треба звернутися у військкомат, у військову частину, поліція, СБУ, Міністерство оборони, Червоний Хрест. А от необхідно все це взагалі проходити, чи можна якось скоротити цей шлях і постукатися в одні двері? Ну, на жаль, у нас зараз кожна структура, на жаль, не співпрацює на максимум одна з одною. Єдине, що хочу сказати, що нарешті в минулому році, в травні місяці, запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. На той час ми працювали як уповноважені з питань зниклих безвісти при Олегу Котенку. Він був уповноваженим. І саме завдяки йому цей реєстр запрацював. І це дуже полегшило роботу і рідним, і іншим структурам, тому що якщо була інформація, що ця людина в єдиному реєстрі, значить вона подається на обміни, вона є в загальних списках і її шукають. Пані Алло, от люди говорять, ми подали заяву і далі тиша. Нам ніхто не телефонує, нас ніхто не інформує. Таке враження взагалі, що держава про нас забула. От що має відбуватися у той час, коли людина вже звернулася ось всі ці інстанції, про які ви говорите? Ну, по-перше, треба дійсно розуміти, що коли ви подаєте інформацію, ви її перевірте, чи вона дійсно зайшла, чи є вона в цих всіх структурах. І далі я вважаю, що людина повинна розуміти, що, на жаль, нам держава-терорист не підтверджує знаходження у них наших полонених. Навіть Міжнародний Червоний Хрест, який має доступ на ту територію, їх не завжди пускають в ті тюрми, в ті заклади, де наші полонені знаходяться, хлопці і дівчата. Тому тут єдине, що я можу порадити, це набратися терпіння, віри, чекати. Бо коли буде хоч якась звісточка, хоч якась офіційна інформація, то людина обов'язково повідомить про це. Навіть дуже багато ось зараз, після звільнення хлопців, вони надають свідчення, що кого і де вони бачили, і ця інформація є. І родині обов'язково телефонують і говорять про це. Часто люди викладають в інтернеті фото військового, його особисті дані, частину, де він служив, місце, де він зник. От, в надії, так, через пошук у соцмережах отримати хоч якусь інформацію про свою рідну людину. Розкажіть, будь ласка, взагалі це працює зараз? Ні. Чи треба це робити і чи безпечно це? Ну, по-перше, це небезпечно. Тому що іноді хлопці можуть здаватися в полон, коли їх, ну, наприклад, оточили, вони можуть документи свої залишити десь, прикопати, здатися в полон і назватися навіть іншими прізвищами, іншими іменами. Чому? Тому що, ну, всі ми розуміємо, якщо ти снайпер чи там якась інша спеціальність у тебе, яка прописана у військовому квитку, до тебе можуть ставитися набагато гірше, чим якщо ти скажеш, що ти там водій, чи, ну, звичайний рядовий стрілець і таке інше. А коли ви викладуєте в інтернет всю його підноготну, всю його заслуги, що він там майор, чи він командир там якогось підрозділу, таке інше, це навпаки шкодить. Це навпаки шкодить. Це тому що ні одної людини через інтернет-мережу не було знайдено. А от часто люди попадаються на гачок так званих аферистів. Ось саме із-за цих викладань цієї інформації дуже багато звертаються аферистів, дзвонять на телефони, тому що там родини частіше за все викладають у телефони, допоможіть знайти, дайте хоч якусь інформацію. По-перше, ви повинні самі знати телефони побратимів. Я ще раз на це звертаю увагу. Знайте телефони побратимів, начмеду чи медичної частини, телефони фінчастини, щоб у вас були хоч якісь контакти з вашою частиною, з вашим підрозділом, де знаходяться ваші рідні. Тоді не буде
Ніяких таких моментів, щоб ви могли викладати і що вам хтось якусь інформацію повинен буде надати. Це навпаки, це шкодить. І коли люди потрапляють на такий гачок аферисті, вони іноді можуть сказати, дайте там на бензин трошечки 200 гривень, потім почнуть 1000 гривень. Це ж невеликі гроші, і люди по великому рахунку готові вхопитися за будь-який шанс, щоб отримати хоч якусь інформацію. Але це ніяким чином не допомагає, навпаки, шкодить. І потім, ну, навіть я хочу сказати, що були випадки, коли починали ось так 200-500 гривень, потім ми надамо можливість йому зателефонувати до вас, ви нам тільки скажіть, де знаходяться військові у вас стоять. Випитують люди інформацію. Люди повинні розуміти, що це наказуємо діло. В таку аферу ледь не потрапила пані Євгенія із Кривого Рогу. Ви знаєте цю історію. Так. Аферисти обіцяли їй за повернення сину з полону 5 тисяч доларів. Колеги мені підказують, що пані Євгенія вже з нами на відеозв'язку. Поспілкуємося з нею, після чого продовжимо розмову в студії. Вітаю, пані Євгенія. Дякую, що долучилися до розмови і погодилися поділитися своєю історією. Знаю, що ваш син з перших днів повномасштабного вторгнення у складі 17-ї окремої танкової бригади так давав відсіч ворогу на Донецькому напрямку, брав участь в обороні Маріуполя, там отримав поранення. А за яких обставин і коли потрапив у полон, розкажіть. Ближче до середини квітня, коли закінчилися набої, закінчилася їжа, командир батальйону прийняв рішення пробиватися на підконтрольну Україні територію. Вони вирушили в бік Вугледару, подолали три кола оточення трьома танками і їхали, поки було пальне. Пальне закінчилося, вони підірвали танки і пішли пішки. А так як Сергій був поранений ще до того, як він, як вони вирушили, то він вночі не почув, як командир дав команду вирушати, бо вони в день вони ховалися, а вночі рухалися. І він прийшов до тями, вже в нього запалення почалося, і він прийшов до тями вже коли його патруль бандформувань одного з села приводили водою. І так він потрапив в полон. І був в полоні, от в який момент ви втратили з ним зв'язок? 8 місяців він був в полоні, 238 діб. Перший час він знаходив можливість і хоча б раз в місяць він мені телефонував. А потім зателефонував вночі з 31 серпня на 1 вересня і каже: «Ма, на завтра етап, я не знаю, куди повезуть і чи буде можливість з вами зв'язатись. І тому передавай всім вітання, я вас всіх люблю». І так він замовк до 6 грудня 22-го року. Тобто з вересня по грудень, це більше ніж 3 місяці, у вас не було ніякої звістки про сина. Складно навіть уявити, що ви пережили в той час і як взагалі все це витримали. Напевно, зверталися тоді до різних інстанцій. Так, перший час я була розгублена і навіть не знала, що робити. А потім я навіть і не пам'ятаю, як потрапила до мене інформація про всеукраїнський громадський рух матерів і родичів АТО, героїв АТО, от, Берегиня. І я звернулася до пани Алли Миколаївни Макух. І вже я так зрозуміла, що вони мали вже досвід великий, бо вони працювали з 14-го року. От, і вона якось почала мене направляти, і я брала участь в заходах, в зустрічах з Оленою Вербицькою, представниками ГУР, координаційного штабу.
ну, приїжджали і в Кривий Ріг, і брифінги ми тут, і перші ходи устраювали. Ну, і звичайно, я зверталася, робила пости в Фейсбуці. І знаю, пані Євгенія, що ви ледь не стали жертвою аферистів. Розкажіть, що вони вам пропонували і яку суму просили за свої псевдопослуги? Так, ну, шахраї завжди чекають на таку слабку хвилину. Оце ж в Фейсбуці мене знайшов хлопець і запропонував звільнення мого сина з полону. Він казав, ми його виведемо на блокпост в Запоріжжі, і ви, як тільки гроші ми отримаємо, ви його заберете. Ну, а другий раз мені запропонували за це, що виведуть, вони просили 5 тисяч доларів. От. А другий раз це було за можливість поспілкуватися з ним по відео. Але попередили, що буде темно, тобто вночі це відеозв'язок. Ну і там не дуже багато, 3 тисячі гривень. От. Ну, знов я звернулася до Алени Миколаївни за порадою. Вона каже, ні в коїм случаї. Це, ну... Ви вже розуміли, що може бути обман, так? Пані Алло, пані Євгенія, ви не бачили свого сина 8 місяців. Напевно, за той час передивилися всі відео з обмінів. А от коли побачили вже сина вашого на відео, що відчули на той момент і чи впізнали його одразу? Ну, кожного разу при обмінах я вдивлялася в обличчя щасливчиків, ну і дивилася відео кожне і раділа за кожного, але так вважала, ну не зараз, так наступного разу мій синочок буде. От. І так сталося, що 6 грудня 22-го року я вже як вигоріла, я вже не цікавилась тим обміном. І тут зателефонували і кажуть, вас, Євгенія Миколаївна, вас вітає СБУ Сергій Володимирович в Україні. Це була така радість. У вашому житті. А що от він вам сказав тоді, коли повернувся? Ну, перше, що він сказав при зустрічі, що я безмерно радий, щасливий, дуже їх тепло зустріли, дуже... І в нього він каже, мама, я тут, а хлопці там залишилися. У мене така провина, як тільки я буду мати можливість, я піду воювати. Ну, під час реабілітації з ним працювали і психологи, і пропонували ввести мораторій на прийняття таких глобальних рішень. От, тому ну, це не завадило йому з червня 23-го року долучитися до бригади на Сході. Продовжив службу. Будемо сподіватися, пані Євгенія, що всі хлопці, з якими ваш син був у полоні, та й взагалі всі українці, якнайшвидше повернуться додому. Дякую вам за цю розмову, дякую, що погодилися поділитися своєю історією. Я нагадаю, ми спілкувалися з пані Євгенією Царюк. Далі розмову в студії продовжимо з регіональною представницею громадської організації, яка займається розшуком безвісти зниклих українців Аллою Макух. Пані Алло, знаю, що пані Євгенія звернулася до вас відразу після того, як втратила зв'язок зі своїм сином. От розкажіть, як ви працювали саме з цією родиною, як координували весь цей час, поки вона на нього чекала? Ну, дивіться, ми працюємо однаково зі всіма родинами, це як військові, так і цивільні, які звертаються до нас. Ми надаємо алгоритм дій, ми допомагаємо писати звернення на військову частину, на інші державні структури, якщо потрібна така допомога.
І знову ж таки, ми з пані Євгенією надавали їй список телеграм-каналів, які можна передивлятися, де можна знайти інформацію за свого рідного. І так вона знайшла інформацію, була виставлена відео, що він знаходиться в полоні, і слава Богу, його обміняли, його повернули. Я дуже-дуже рада за цю родину, і я сподіваюся, що все в них буде добре. І працюємо далі. Люди, які шукають своїх рідних, часто мають надію, що військовий у шпиталі, що він, можливо, був важко поранений, що він міг втратити документи, міг втратити свідомість. Чи допомагаєте ви і чи вдається знаходити людей у шпиталях? Ну, дивіться, на зараз, якщо можливо, таке було на самому початку повномасштабного вторгнення, наразі, зараз таких моментів немає. Всі хлопці, які потрапляють в шпиталь, вони обов'язково мають супроводжуючі документи. Навіть якщо він без свідомості чи тяжко поранений, його привозять представники медичної частини, саме цієї частини, яка вивозить хлопців. І у них є супроводжуючі документи, у них є картки, на яких чітко вказано, хто це, яким чином і таке інше. І тому, якщо така людина потрапляє в шпиталь, обов'язково надають інформацію рідним, родичам, для того, щоб вони могли приїхати. Тобто не треба зараз витрачати час і обзвонювати всі шпиталі країни? Не треба цього робити, тому що такого зараз немає. Коли людина знаходиться без свідомості і не знають, хто він, що він, такого наразі немає. От якщо людина знайшлася у полоні і цю інформацію офіційно підтвердили, чи треба родичам кудись додатково звертатися? Так, знову ж таки, якщо родичі знайшли інформацію по відео, по фото, доказам, що він дійсно знаходиться в полоні, обов'язково про це треба повідомляти всі державні структури, до яких ви зверталися першочергово. Чому? Тому що, і знову ж таки, і військова частина його тоді переводить в статус полонених, а не зниклих безвісти. Для чого це взагалі потрібно? Наразі в Міністерстві реінтеграції є така процедура, що якщо людина знаходиться в полоні і це підтверджено, родина може звернутися за державною грошовою допомогою в розмірі 100 тисяч гривень на рік. Коли дійсно підтвердження є, що він в полоні, то родина може звернутися і отримати цю матеріальну допомогу. На жаль, така допомога не виплачується родинам зниклих безвісти. Тому обов'язково переводьте в статус і отримуйте грошову допомогу. Щоб це було офіційно. Так. А якщо от родичі не звернулися із заявою, скажімо, у нас є люди, які зараз на тимчасово окупованих територіях, хтось у них служить в ЗСУ, і само собою зв'язок втрачено. Чи може військовий розраховувати, що його будуть шукати, якщо немає ніякої заяви? Ну, дивіться, якщо навіть немає рідних, навіть немає родичів тут, чи, наприклад, родичі знаходяться чи за кордоном, чи ще десь, що не можуть подати заяви, я хочу сказати, що військова частина в такому разі подає заяви в поліцію самостійно. І ці люди все одно рахуються в списках координаційного штабу, і вони подаються в списках на обмін. І ви дуже багато разів, напевно, чули, що коли проходять обміни, вам кажуть, ось повернули тих, які вважалися полоненими, ось повернули тих, які вважалися зниклими безвісти, а ось повернули навіть тих, про кого ми нічого не знали, що вони потрапили в полон. І я можу сказати, що за минулий рік, наприклад, повернули 5 чоловік, які вважалися загиблими. І одна родина вже почала отримувати. Тобто і такі чудові історії трапляються, і це велика радість для рідних. Знаєте, я хочу ще раз наголосити, що поки немає співпадіння по ДНК, поки немає тіла, сподівайтеся, не втрачайте надію. Не втрачайте надії, вірте, що він може бути в полоні. Тому що навіть якщо побратими сказали, я бачив, як його там накрило, як його розірвало, все таке інше. Допоки немає співпадіння по ДНК, допоки немає тіла, вважайте його полоненим.
і шукаєте. Пані Алло, і от наостанок, якими будуть ваші поради тим людям? Ви вже про це говорили, трішки торкнулися, рідні яких збираються на службу до ЗСУ. Що обов'язково треба знати про мобілізованого? Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що зараз вже десь з літа почали призивники здавати тести ДНК самостійно. І всі, хто призивається зараз, вони самі здають тест ДНК. Це дуже важливо, тому що ну, це не так травмує родичів і таке інше. Родина повинна знати контакти свого військового. Це номер частини, номер підрозділу, номер бригади, номера телефонів побратимів, з якими він служить, номер телефона та прізвище командира, не безпосереднього командира, не треба там командира бригади, безпосереднього командира, з яким він також, який надає йому завдання і таке інше. Дуже добре було б мати телефони начмеда, медичної частини, фінчастини, щоб була можливість зв'язатися і ну, хоч якусь інформацію отримати. І останнє запитання, як звернутися до групи «Патріот»? Ну, я пропоную телефони наших регіонального представництва в Дніпрі. Це 096-209-79-12 і в місті Кривий Ріг 050-875-02-68. Звертайтеся, ми завжди на зв'язку, ми завжди готові допомогти. Дякую. Дякую вам, пані Алло, за інформативну розмову, дякую за це інтерв'ю і за поради. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була Алла Макух, регіональна представниця громадської організації «Група Патріот», яка займається розшуком зниклих безвісти українців. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.